Захист України – не злочин! Захист України – не злочин! Сьогодні вони, завтра ми. СБУ, МВС, працюйте! З такими плакатами під відділ Нацполіції прийшли учасники акції. Звернення до поліцейських прочитав один із організаторів Дмитро Сорока. Наші вимоги наступні. Припинити переслідування українських патріотів, ветеранів та волонтерів. Провести перевірку діяльності злочинного угрупування «Патріоти за життя» в Тернопільській області на предмет наявності в їхніх діях складу злочину. Це звернення мають віддати начальнику Нацполіції області Олександру Богомолу, розповідає співорганізатор Роман Нечведюк. Начальник, за його словами, інформацію від учасників має передати міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. Мета акції – це, по-перше, привернути увагу до цієї проблеми, адже в ЗМІ це описали так, що патріоти розстріляли автобус з бойовиками, хоча цього насправді цього не було. Там були побиті вікна, як ми бачили по відео, ніхто нічого не стріляв, бо патріотів не було зброї. Зброї мали от якраз бойовики, які їхали в автобусі з колорадською стрічкою і з прапором Росії. А я бачив це безпосередньо в інтернеті на фотографіях, на зображеннях, а також від учасників тих подій, які самі це описували і говорили, мали ми з ними контакт. Мене обурило те, що колаборанти, такі терористи та тітушня їздить вільно, взагалі є в Україні, навіть партія може вільно агітувати та бути в Верховній Раді. Власне, мені це не байдуже, тому я сьогодні прийшов підтримати цю акцію, підтримати патріотів. Звернення забрав черговий. Зв'язано з харківськими подіями, так? Так. Буде виконано. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.